друзі, ми повертаємося у студію «Файного ранку», тому що нарешті цієї середи традиційно наша прямоефірна рубрика з студентами Тернопільського національного медичного університету. І ми не просто будемо говорити, ми ще й будемо готувати і вам розкажемо деякі рецепти. Так і хочеться сказати, що жодна середа у нас не обходиться без того, аби у студії не з'явилися іншомовні гості, гості з інших країн. І дуже рідкісний випадок, коли жоден з ведучих «Файного ранку», що Ірина Прокопишин, що Михайло Павленкий, не представлятимуть сьогоднішніх гостей, а вони просто передадуть естафету і дозволять їм це зробити. Ми тільки скажемо, що сьогодні у нас трійко прекрасних гостей, студентів-медиків із Еквадору. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Іра Буенос-Діас. Буенос-Діас, так, варто це запам'ятати. Розкажіть, як вас звати, або ми з вами познайомимося. Добре. Мене звати Ангел, я з Еквадору. Я приїхав в Тернополі 2 роки тому. Вже давненько. І українську встиг вивчити. Чудово. Так. Ангел, Еквадор, 2 роки. Ангель. Як вас звати? Мене звати Марсело. Я вже 4,5 роки тут живу. І ну, мені просто супер, мені подобається тут. Також з Еквадору. Так. Також з Еквадору, Марсело, 4,5 роки і прекрасно. Мене звати Ванеса. Я приїхала 2 роки тому. Це Україна дуже... Вам комфортно? Так, вам комфортно. Класно в Україні. Ви також з Еквадору. Троє студентів з Еквадору. Ангель, Марсело і... Ванеса. Друзі, раді вас бачити, і ви до нас прийшли не з пустими руками, так? Ми сьогодні будемо ще готувати. Одразу вже хочеться розказати телеглядачам, що за страву, мабуть, розкаже Ванеса, так? Що за страву ми будемо готувати, і що нам для цього потрібно? Добре. Банани ми бачимо, так? Банан, помідор і перець, якщо я не помиляюся. Так, у нас це традиційна страва. Так. Це зелений банан. Ага. Це основний продукт. Основний продукт, без якого страва не приготується. Так. І з тим ми можемо зробити оболонка, типу. І є начинка. Це курка, порох і цибулка. Ну і десь такі додатки. Так. Приправ. І далі ми зробимо оболонку, ми нарізаємо, так? Нарізаємо. Зелений банан, так. Скажіть, будь ласка, банан – це той фрукт, який у вас в Еквадорі, на вашій батьківщині, круглорічно, так? Це з найбільших експортерів бананів на весь світ. Але насправді зелені банани у Тернополі я не так часто зустрічаю. Всі тернополяни і мешканці Тернопільської області обирають жовті банани. Де у Тернополі ви знайшли зелені банани? Де вони продаються? Де їх можна знайти? Це можна купувати на African Foods. Я не знаю точно адреса. Адреса це Живова 1. Ага. Близько Путоліку. Тобто є спеціальні такі магазини, які завозять саме такий вид бананів, так? Так, так. Я так бачу, як вона це нарізає, він доволі твердий, він не м'який цей банан всередині. Він просто не спілий, чи це дійсно такий вид? Так, то треба так, зелений, бо смак, зараз ми можемо... типа солоні, а коли зрізли, ми можемо теж готувати, а інший смак, знаєте. Дивіться, для нас звичним є жовтий банан, як казала моя колега, так? І він зазвичай, ми споживаємо його як фрукт, солодкий, додаємо там до солодких салатів. Зараз ми приготуємо банан із солоними продуктами, так? Тобто він буде інгредієнт до солоної страви. Як взагалі вам раціон, як ви підбираєте свій раціон, як ви тут харчуєтеся? Чи був у вас контраст, от коли ви приїхали з Еквадору сюди до нас на Україну вчитися? Як вам доводилося якось міняти свої страви? Чи в нас є всі ті продукти, до яких ви звикли, які вам необхідні для того, щоб готувати свої звичні страви? Це трошки важко для нас. Бо... Це адаптація, так? Так. Це адаптація. Ми хочемо готувати національні страви, але не можемо. Ми маємо багато національні страви, наприклад, енцебоджадо. Енцебоджадо. Це
риба, цибуля. Мені вже подобається. Але ви знаєте, що таке юка? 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 Ні, ні. Це національні продукти, не можемо... А, це суто ваші еквадорські національні продукти. Що це? Це фрукт, це овоч, це... Овоч. Ях картоплю. А, це як картоплю? Так, ях. Ага. Але що на нашу картоплю не схоже? Не схоже, не схоже. Насправді зараз в студії я змушена тебе перебити, тому що ексклюзив, тому що у студії файного ранку смажать банани. Це доволі незвично так для нас, українців, але мені здається, ми не згадали, як називається страва сьогоднішня, яку ми будемо готувати. Друзі, як саме називається страва? Це просто чіфлі. Чіфлі? Так. Ми смажимо її на звичайній соняшниковій олії, чи це інша олія? То можна сонячний... Будь-яку олію. Бананові чіпси у нас у студії. Друзі, всім телеглядачам файного ранку хочеться тільки сказати, що якщо ви ще не їли зранку о 8.15 бананових чіпсів, то підходьте, будь ласка, ми залюбки поділимося з вами. Бульвар Тараса Шевченка, 17. Я думаю, залишиться якась часточка, аби ви скуштували також. Друзі, розкажіть ще, будь ласка, про, зрештою, аби ми більше дізналися про вашу країну, про національні різноманітні святкування. Так, в українців їх дуже багато, ми любимо посвяткувати, любимо чимось смачненьким поласувати. Які у вас традиційні святкування в Еквадорі? У нас, у нас є такі багато святкувань. Ну, наприклад, у нас є День мертвих, це, це близько. Ми святкуємо на мертві люди, що... День мертвих, так? Це правильно? День мертвих. І ми готуємо спеціальні страви теж. У нас є теж карнавал. Карнавал. Це традиція. Традиція. І там на кінці року так. Ми готуємо, типу, манекін. І ми, Спалюєте це, так? Так, спалюєте. Ага. І, це традиційне, це теж... Це теж є цікавіше факти Еквадору. Чимборасо. Чимборасо – це хоре. Інтересно, тому що найбільше точна до сонця. Так. Точна до сонця. Це цікаво про Еквадор, ми можемо познайомитися Еквадору і скажемо про Чимборасо. Це дуже туристичне. Це таке туристичне місце, так? Де багато туристів, зрештою, так, постійно відвідують. Ми кажемо, це найближча точка до сонця. А ми кажемо, що Еквадор – це звіт, країна, у нас країна і чотири звіти. Ага. У нас гори, Амазонія, пляжі і айлендс, типу... Острови? Острови. Острови. Тобто є точно на що подивитися. Це та країна, на яку потрібно приїжджати надовго, аби встигнути просто все подивитися. Друзі, стосовно свята мертвих. Це для українців таке дуже свято, так? Але це у вас не вважається чимось таким траурним і сумним. Це навпаки святкування. І оскільки ми знаємо з різноманітних тревел-передач, що жителі цієї країни люблять, не люблять, це є традиція, розфарбовувати обличчя, так, одягатися святково. Який святковий одяг саме на свято мертвих? Яких традицій треба дотримуватися на цей день? Точно. Багато ми одягаємо, національний одяг. Але є багато традицій, наприклад, інтіраймі. Інтіраймі це слава до сонця, наприклад, але не всі люди здорові, просто комунальні, просто село, просто не всі населення.
а також карнавал. Карнавал. Помпезне святкування, так? Так, хано, одяг, складається крати з водою. Це карнавал. А в Тернополі ви святкуєте свої національні свята? Чи є у вас така громада людей, які з Еквадору? Зрештою, скільки людей ще з Еквадору є в Тернополі, або ви, можливо, збираєтеся? І чи ви комунікуєте одні з одними? Ну, зараз є багато еквадорців. Є приблизно 25. 25. Це тільки у медичному університеті, так? У медичному, так. І теж економічний університет є 10. Студенти з Еквадору, які приїздять на навчання в Україну, рідко їздять додому, так? Як часто це трапляється? Наскільки часто ви їздите, повертаєтесь до себе на батьківщину, чи це вже за крайніх умов? Це дуже далеко йти до Еквадору, приблизно 36 годин. Це довго. Довго і трошки дорого каток. Але я ніколи не їздив. За два роки жодного разу. От як приїхав і зразу інтегрувався в Україну і фактично на два роки став таким постійним жителем на території України. Так, так. Чи плануєш в скорому часі повернутися хоча б на декілька? Чи це буде вже от до кінця закінчення навчання, та? Допоки не закінчиться навчання? Це ж важко, це ж дуже довго. Важко, але я думаю, я наступний рік я буду. Так само. Так. Я сумую, моя сім'я. Сумуєте? Так. Друзі, а ще стосовно ваших захоплень, окрім медичного фаху, який ми знаємо є дуже складним для його освоєння, чим ще займаєтеся у вільний час? Можливо, спорт, можливо, попередні гості у нас грали у театрі, так? І не тільки, і спортом тільки займалися. У театрі, так. Тобто, які у вас саме захоплення? Ну, коли ми маємо вільний час на вихідні, ми маємо українські друзі, дуже хороші люди. Граємо в футбол, маємо команда, еквадорська команда. Про це ми поговоримо з вами потім, я б хотів зіграти футбол. Так, я дуже люблю також грати. А, скажіть, будь ласка, про культуру. От мені хотілося б більше дізнатися трішки вашу культуру. Можливо, якісь пісні, можливо, якісь такі ритуальні речі. Ви трішки привносите, знайомите з українців, зокрема тернополян, зі своєю культурою? Можливо, у вас є якась... Ну, от знаю, коли українці їдуть за кордон, та вони часто співають. Часто пісня є якимось таким об'єднуючим символом, об'єднуючим елементом. Ви тут як, коли збираєтеся, гуртуєтеся одні з одними, зустрічаєтеся, співаєте, чи можливо у вас якісь ритуальні танці, якісь такі обрядові речі? Є щось таке? Так, і також. Так. Є. Еквадорські людей характерує дуже щасливі, дуже хороші людей. І маємо я сказав Інтіраймі, Карнавал, Мама Негра. Мама Негра. Це дуже хороше танцювати. А, це такі танці, так? Танця. Співати теж. А заспіваєте щось чи ні? Так, ми співаємо, але не дуже. Не дуже. Не дуже. Ну, дивіться, для нас це важко пояснити, як наша культура. Це треба бачити, насправді. Будь-яке свято, мабуть. Ну, це не як українська культура. Абсолютно різне, зрозуміло. Ну, типу, на свято всі люди одягують, типу, такий спеціальний вишиванки. Вишиванки. Так. А у нас різні населення, це різне, типу 55% це метиси, я метис, а є індіанці, то корінні люди, 25%. Вони роблять традиції і вони є носієм того традиційного пласту. Так, ще є європейці, типу білі і чорні африканці. Бо і там є дуже-дуже різні
Ну, ми різні, але ми єдині. Тобто у кожного свої святкові убрання, у кожного свої традиції, але тим не менше всі в одній країні. Це як мультик «Курчатку в клітиночку». Ми можемо бути абсолютно різного, але коли гуртуємось, єднаємось, ми тоді єдині. Як, на якій стадії приготування наша страва? Ми вже чуємо ці аромати, так? Доволі хвилин 15 їх чуємо. Доволі смачно пахне і знову ж таки нагадуємо, що ми смажимо, друзі, банани. Так, усе файного ранку. Я пропоную нам перейти на невеличку паузу у файному ранку для того, аби ми завершили приготування страви, а потім ми в прямому ефірі з тобою її посмакуємо, так? Друзі, тому не перемикайтеся, попереду ще багато чого цікавого, а зараз рубрика для тих, хто хоче завести собі чотирилапого друга. Дивимось. Повернулися ми вже у студію «Файного ранку». Це телеканал UA Тернопіль, програма «Файний ранок». І мені одразу після цього всього запаху, тут же ж є курка, але я хочу заспівати пісеньку «Смажений бананчик, страва з Еквадору». Насправді, друзі, для тих, хто щойно увімкнув телеканал UA Тернопіль, програму «Файний ранок», ми зі студентами Тернопільського медичного університету готували національну страву. Студенти приїхали в Україну з Еквадору. І повірте, це надзвичайно ароматно і смачно, тому що ми вже встигли спробувати банан. Так, я повторюся. Бульвар Тараса Шевченка, 17. Всі, хто зараз дивиться нас і хоче дуже скуштувати цю страву, підходьте, ми щедрі, ми поділимось. Ми не тільки щедрі на емоцію і на інформацію, і на інформаційний кофеїн, але ще й на те, що готують нам і чим пригощають нас студенти з Еквадору. Зрештою, ми вам дуже дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали. Так, сподіваємося, це не останній раз, і ми ще з вами раз побачимось.